Так, добрий ранок. Село Новоселиця, недалеко від міста Іршави. Починаємо наш день. 2 дня в горах. Маршрут простенький, але будемо відвідувати різні скелі. Нас чекає Зачарована долина, Національний природний парк Зачарований край. І відповідно будемо дивитися Смириковий камінь, Смоляна баба і інші скельні утворення. Також відвідаємо цікаве болото Чорне Багно. І піднімемось на найвищу вершину вулканічного хребта, гора Бужора, висотою 900 з копійками метрів. Збираємо речі, зараз пройдемо метрів 900 і будемо снідати. Сьогодні похід у нас нестандартний трошки, оскільки ми не брали з собою ні мівіни, ні каші. Будемо їсти макарони з м'ясом, будемо варити суп ввечері, готувати, будемо пекти картоплю, будемо спати на гамаках. Тому буде цікаво. Ночівля на гамаках, такого ще не було, тому дивіться. Жовтень місяць, спимо на гамаках в лісі. Так, йдемо, хлопці, стартуємо. Йдемо готувати сніданок. Ой, макарошки. Макарошки з м'ясом. Макарони по-флотськи. Закарпаття – це найсильніша морська територія. Вона не програла жодної морської битви. Зараз у нас буде сніданок. Макарончики, тушоночка, м'ясо, свиніна. Костя вже готує сало, піджарює цибульку. Водичка гріється на макарони, будемо снідати. Снідати і в дорогу. Якщо є сили, можна долати багато кілометрів. Найсмачніші макарони, напевно, за останніх півроку. Прийшли до мисливського будинку. Будинок мисливського угіддя. Облагорожена територія. От є джерело з водою. Можна спокійно водички попити. Є столик, можна перекусити. І ось така галявинка чудова. Трошки знімемо лісових мешканців. Саламандра плямиста. Дуже полюбляє мокру погоду, коли падає дощ, оскільки їй тоді легше пересуватись. Я 2 дні завтра підберемо. Рухаємось Національним природним парком Зачарований край. Ну і діляночка має назву Зачарована долина, оскільки є такі от каменюки. Перший камінь має назву Смоляна баба. Ось така структура смоляної баби. Порода. Можете бачити. Водичкою вимило трохи. Так звана ерозія. Вітрова, водна. Створило ось такий от рельєф породи. І це все в буковому лісі. Решта каменів буде ось там, будемо рухатись. Найвищий це Смириковий камінь, висотою більше ніж 40 метрів. Тому буде цікаво і йдемо покажу вам решта каменюк. Ромчик вже пішов до Смирикового каменя. Буквально 300 метрів дистанції і ми на чудовій фотолокації. В Чарованій долині багато велетенських таких валунів, каменюк, немовби велет Карпо, який за легендою створив Карпати, розкидав тут свої дрібні іграшки. Тому тут багато таких каменюк. Маршрут, до речі, маркований, бачимо маркування. Працівники Національного природного парку чітко слідкують. Ну і ми вже майже біля каменя. Ну і прийшли, Смириковий камінь. Така от вулканічна порода, висотою більше 40 метрів. Неймовірне місце. От, щоб порівняти масштаби каменя, от Рома стоїть біля нього, щоб бачили, наскільки це висока.
під смириковим каменем, знайшли білі грибочки, і кожен грибочок отримує цомика. О, а ось його братик. І ще один. Перший наш урожай за сьогодні. Ось так виглядає смириковий камінь, вигляд знизу. Саме тут під ним знайшли грибочки. От під смириковим каменем залишаємо тут наші речі, піднімемось на оглядовий майданчик, побачимо чудову панораму на Національний природний парк Зачарований край. Ось така краса, букові ліси, оця от річка, на якій ми пізніше побачимо і водоспад. Підйомчик досить крутий. Від підніжжя на вершину. Долається непросто, але хлопці і не такі підйоми долали. Місце для табору, яке облаштували альпіністи, вони часто на смириковому камені займаються, навчаються азам, альпінізму, скелелазання. Ми піднялись на оглядовий камінь, звідки чудово видно конкретно смириковий камінь. Дивіться, який масштабний на фоні ліса. Ще один камінь. Кожен камінь має назву свою, але найвищий має назву смириковий, тому про інші менш відомі, але їх чудово видно на цих кадрах. Ну і долина, де знаходиться село Ільниця, долина річки Боржава. Власне, ось там, Іршавський район, все ось там на горизонті. Відпочиває і насолоджується краєвидами. Рома також піднімається сюди. Збирав грибочки нам на вечерю, а зараз піднімається, щоб побачити панораму. Водоспад Шумило. Висотою близько 4 метрів. От наш Роман спускається до водоспаду, щоб ви побачили масштаби. Зупиночка в лісі по дорозі на Чорне Багно. Будемо обідати. Сьогодні у нас меню супчик. Костя вже готує. Морковочка. Поставили гріти воду. Цибулька. Добавимо 2 картоплини. І маємо ще цікаву річ. Суп харчо швидкого приготування. І буде смакота. Рома набирає водичку. Прям струмка. Суп харчо готується. Можете побачити, яка краса. Картопелька, морковка, цибулька. Ну і, власне, суп харчо. Смакота з такою от панорамою в лісі біля річки. Прийшли на чудову локацію, такий от будиночок мисливський. Там по стежці є джерело з водою. Столик, де можна пообідати, повечеряти. Точка порятунку, щоб сповістити рятувальників, якщо щось сталося, непередбачувана ситуація. І відповідно дорога, якою ми прийшли. Такий от будиночок, дивіться всередині. Чудовий тапчан, на який ми поставимо наші спальні мішки. Столик, полочка, на якій є спеції, сковорідка, піч. Можливо, навіть картоплю спечемо. Поки йдемо в ліс, будемо збирати дрова на вечерю і відпочивати. Трошки релакса, хлопці ставлять гамаки, будемо відпочивати в лісі, під шум дощика, під шум листя
і звуки природи. Рома відпочиває в гамаку. Наше гамакове містечко готове. Оливковий, червоний і салатовий. Так відпочиваєш в лісі і думаєш, як вже прекрасно. Всі проблеми, всі тривоги залишились десь там в місті. А ти ось так просто в лісі, на гамаку, під шум листя, під шум дощика, який капає. Просто нічого не думаєш. Краса, релакс і відпочинок. Хлопці тестують двохмісний гамак, чи він витримує. Виробник заявив про 190 кг максимальне навантаження. На даний час гамак витримує 150 кг. Вечеряємо ось на такому пристрої, який в народі має назву шпор. У нас буде картопелька. Ну а в іншій частині нашого будиночку готуються білі карпатські грибочки. Дивіться, яка красота. Картопелька печеться на білій кристалічній солі. Трошки прикрасили наш простір в нашому будиночку за рахунок гірлянди. Ну і триває процес приготування картопельки. А ось тут білі грибочки. Ранку проснулися, спали, до речі, в домику, було досить тепло, комфортно. Поснідали вже і рухаємось далі. Сьогодні нас чекає сходження на гору Бужора. Це найвища вершина вулканічного хребта Карпат. Хребет, який тягнеться з Ужгорода до міста Хуст. Його ще називають Ужгородсько-Хустська вулканічна гряда. Також по дорозі на Бужору зайдемо, відвідаємо Чорне Багно, цікаве болото, на якому ростуть цікаві рослини. Наприклад, це є рослинка, яка має назву росичка. Вона цікава тим, що це рослина хижак, тобто на неї сідає комаха і вона її з'їдає. Таке ми бачили в різних документальних фільмах, на National Geographic і так далі. Тому будемо шукати росичку на болоті, будемо бачити саме болото масштабне, оліготрофне, площа його більше 15 гектарів. Ну і сходження на Бужору. Потім цим же маршрутом спустимось вниз. Отака от програмка нас чекає сьогодні. Ліс, приємна погода, трошки сонечка, трошки хмар, але комфортно. Тому йдемо далі. Бобер європейський. Борсук, сова. Так, трошки вам покажу, як виглядає болото. Так от чорне багно бачать птахи. Це з висоти пташиного польоту. Ще одна картинка. Це от чорне багно, осінній морозний ранок. Ну, до речі, охороняється Рамсарською конвенцією. Інформаційні стенди, карта нацпарку і зараз підійдемо до самого болота. Дегустація водички з струмка Синявка. Струмочок, який, власне, впадає в це болото, чорне багно. Ось там от видно його. Ми виходимо на оглядовий майданчик і зараз вам покажемо всю красу оліготрофного болота Чорне Багно. Дивіться, який чудовий майданчик, побудований працівниками Національного природного парку Зачарований край, щоб можна було побачити все навкруги. Є інформаційні стенди про Національний природний парк.
болото Чорне Багно, 15 гектарів, розташоване на висоті 850 метрів над рівнем моря на схилі гори Бужора. Бужора ось там на горизонті найвища, це найвища вершина, куди ми зараз будемо йти. Болото досить цікаве, є цікава рослинність. До речі, тут є торфяний шар висотою майже 6 метрів. Ну і багато представників фауни, це є бобри, які роблять свої дамби. Є тут дикі качки, які оселились на болоті, ну і багато різних рослин. Росичка, про яку я вже згадував, і так далі. Але це, власне, в самому центрі болота, де дуже заболочено і треба мати спеціальний одяг, спецвзуття, щоб там пересуватися. Так, потрошки спускаємось досліджувати болото Чорне Багно. Якщо не повернемося, знаєте, ми були чемні туристи. Йдемо шукати росичку. У пошуках росички. Так, рухаємось далі. Йдемо на гору Бужора. Від Чорного Багна приблизно 4,5 кілометри і порядка 200 метрів набір висоти, і буде в нас найвища точка вулканічного хребта Карпат Бужора. Дуже заболочена місцевість навколо Чорного Багна, багато струмків, джерел, які впадають в болото, відповідно діляночка заболочена, але проходимо успішно. Ну і вершина гора Бужора, 1081 метр над рівнем моря. Це, нагадую, найвища вершина хребта вулканічного, який тягнеться з Ужгорода до міста Хуст. Звідси панорами як такої нема, тому що вершина лісиста, тобто навколо нас букові ліси, але 1081 метр. Гора Бужора. У підніжжя Бужори починається і річка Іршавка. У підніжжя Бужори розкидані села Іршавського, Свалявського і Мукачівського районів. Бужора. Зараз будемо рухатись вниз. Швиденько робимо перебіг відстанню 6 км до будиночку, там будемо обідати. Трошки панорами. Гора Бужора, така от галявинка. Невеличкий перекус, енергетичні батончики, невеличкий перекус. Ось тут на вершині, біля квартального стовпа. І будемо швиденьким темпом рухатись донизу. Ну, дивіться, як треба маскуватись в лісі. Жабка замаскувалась під листя, під колоду. Обідаємо, готуємо гороховий суп. Вже вариться на пальнику наш гороховий супчик. Пообідаємо смачно, трошки відпочинемо і будемо рухатись вниз. Були на Бужорі, були на болото Чорне Багно. Гарно, всім сподобалось, відпочили. Зараз обід у нас і дорога додому. Спускаємося вниз, зайдемо в ліс, можливо навіть трошки ще позбираємо грибочки. Ось в цьому домику ми ночували, в лісі, біля джерела з водою. Хороша локація, всім рекомендую. Координати залишимо під відео, кому буде цікаво, то звертайтесь. Сьогодні хороша погода, трошки тепліше, ніж вчора, на градусів 3-4 і відповідно дощика взагалі нема. Хмарки трошки є, але в принципі наш маршрут він пролягає по лісистим територіям через ліс, тому хмари нам погоду не роблять, оскільки панораму ми і так не бачимо в лісі. Але комфортно і дуже приємно рухатись, тому йдемо. Водичка надає сили, забирає навантаження. З самого ранку традиційне купання. Ну і фінішнули на маршруті, прийшли до нашого автомобіля, пакуємо речі в багажник, збираємось і їдемо. Зупинимось біля магазину, візьмемо водичку, морозиво традиційно і їдемо додому. Хороша мандрівка, вийшла на 2 дні. Пройшли небагато, кілометрів
25-28, але хороша мандрівка вийшла. Чорне багно, гора Бужора, Смиряковий камінь, водоспад Шумило. Ці всі об'єкти ми бачили в межах Національного природного парку «Зачарований край». Ходіть в гори, бережіть природу і будьте здорові!